У актовій залі Лиманської райдержадміністрації нещодавно зібралося чимало люду. І не випадково. До Доброславу завітали молоді кінематографісти України зі своїм національним культурно-патріотичним проєктом «Слава Україні! Героям слава!». Вже декілька років організатори намагаються представити фільми по всій державі, розповіла Олена Фурдуй, генеральний продюсер проєкту. Не було такого іменно целенаправленного проекта показать демонстрацию фильмов по Украине, потому что всем было как бы не до этого, все занимались, что происходит на Востоке, и никому не было не до фильмов было в этот момент, я имею в виду вообще людей, я не говорю еще за киношников. Вот, пока это происходило, то мы начали просто второй проект, ну, наше оружие как киношников, это что? Это медиа, да, то есть вы по-своему как журналисты боретесь, мы как киношники можем снимать. Это наша борьба. И таким образом мы начали снимать короткометражные фильмы, связанные с АТО, рассказывать людям то, чего многие, например, не знают. Мета проєкту – розповісти українцям про справжній патріотизм, який жевріє у серці кожного. Адже, враховуючи реалії сьогодення, багато хто втратив віру та надію на світле майбутнє нашої держави. Особливо молодь, каже Олена Фурдуй. Ми попытались найти об'яснення, що таке патріотизм в наше время, що це не то, що ми там взяли флаг і побіжали, ура, ми патріоти. Ні, це якісь дійсно дії, які, можливо, не глобальні, що ми там зараз всю підняли країну і щось завершили. Нет, это может быть какой-то один небольшой поступок, но который принес, действительно спас там либо жизнь, и сам поступок этот, он безусловный, он не делается потому, что там кто-то получит премиальность за это или награду, он делается от души. Всього до Доброслава привезли три короткометражки. Тут і екранізація Винниченка «Солдатики», і кінорозповідь про волонтерство в Україні та справжню жагу до перемоги, і про реальність воїнів АТО після повернення додому. На перегляд запросили старшокласників, аби наглядно продемонструвати, що таке справжній патріотизм, каже голова райради Геннадій Тевтул. Замислюєшся над тим, хто ти є, звідки твої корні, і що ти можеш критичну годину чи хвилину, да, прийняти яке рішення. Чи зможеш ти так поступити, як поступають там ті герої сьогоднішні, да? А вони реальні, вони ж не вимишлені. Тому, знаєте, це дуже така річ, ну, скажімо, для особливо для наших школярів, дуже нагальна. Варто зазначити, що на Одещині Лиманський район першим прийняв спілку молодих кінематографістів України з їхніми кінодоробками. Наразі планується показ фільмів у всіх населених пунктах району.